Якесь таке в нас глухе місце, що тут поблизу нема ні художників, а ніяких знавців в малярському мистецтві, щоб дав яку раду чи пораду. А все ж, якщо моя робота цінна, то тільки вона моя рідна і здобута великою любов'ю. Або, трохи грубо говорячи, волячою впертістю. А якщо в моїй роботі є які недоліки, то теж нема на кого вину звалити. Ні на школу, ні на вчителів. А працюю я сейчас над картиною. Я її назвала «Буйна». Я почала малювати її ще в 1944 році. Та не стало хороших фарб, і вона стояла незакінчена. А я все ж дала хороших фарб та олії. А їх все немає та й немає. Так я нашкрябала з деяких старих тюбів. Та дали мені люди трохи чистого газу. То я тим газом розвожу тую фарбу та й домальовую мою буйною картину. Ти дуже рано вийшла на роботу після пологів. Два тижні тільки минуло. Це ж бригадир розключався вчора на хуторі, ще на цьому кутку. Саботажники, куркулі, сибір вас. Знов куркулі. Їх села вже вивезла, їм все мало. А ти б йому в очі плюнула. Я б плюнула. Плював дехто. Thank you.
казала. Я ж казала, що в Полтаву мене везуть. На виставку. А ви не вірили. Там народну творчість виставляли. І мої картини висіли. Ой, де ж це? То що там, хвалили тебе на тій виставці? Так, хвалили, мене хвалили. Дуже хвалили. І художником мене називали. Отже, і в Полтаві багато нерозумних людей. А чи ти знаєш, що таке художник? А художник – це... Їжте. Ой, Боже, гостинців навезла. Їжте, їжте. Звідки в тебе гроші на все це? Заробила. Музей у мене аж 3 картини купив. Так що тепер, тату, я буду малювати не тільки в неділю, а й в будень. Якщо вже такі люди визнали мене художником, так тепер що б ви мені не говорили, тату? Старий, старий, ти чого? Куди ти? Тату! Тату, коли ви й далі мене поїдом їстимете? Так мене скоро повезуть до Києва, а потім до Москви. І я піду і поскаржусь товаришу Сталіну. Чи ти здуріла? Що ти плетеш? Три вдяла. А що я вам казала, тату? А це так. А що ти нам могла сказати такого розумного? Казала, що буду художником. Я скоро всіх вас намалюю. І вас, мамо, намалюю. А? Хай Бог милує. І вас, тату, намалюю. І мене. Намалюю, намалюю. А мене? Ой, я скоро весь світ малювати буду. І Богданівку, і богданівців, і все, що бачитиму, все малюватиму. А мене намалюєш, Катю? Мене намалюєш? Катерино Васильівно, ви мене чуєте? Операція скінчилась. Покладіть її в другу палату біля вікна. Там ще лежить? Я сказав, біля вікна. Та вона ж як пір'їнка. Я сама. Мила, делікатна жінка.
Шкода. Отак і дістався до вас з Конівки. З Києва ще так сяк. Вагоні не топлять. Але людей багато, то трохи зігрівся. А від станції по дорозі мало не задубів. Спасибі, яка жіночка підвезла. Я їй питаю, де у вас живе художниця Катерина Білокур? О, всі знають. Всі знають вашу хату. Яка я тепер художниця без картин? А, то ви вже знаєте. Коли нас звільнили, ми з батьком поїхали в Полтаву, щоб дізнатися, що з нашими картинами. А музей дощенту згорів. Ай-яй-яй. Так, може, хоч щось врятували? Та де то. Ніхто нічого не знає. Так що, ніяка я тепер не художниця. Нічого немає. Їжте, їжте. Спасибі, спасибі. Ой, цибульку беріть. Спасибі. Ну, скажіть, а під час війни ви щось малювали? А нічогісінько. Так, почну щось. І покину, почну і покину. Там он щось лежить. Недомальоване. Ну як? Як борщ? О? Спасибі. Давно вже я такого борщу не їв. Катерино, а хто це там говорить? Їсть до нас, тату. Мистецтвознавець з Києва. У такий мороз. Морози нам не страшні. Аби війна скоріше закінчилася. Ви знаєте, в Києві вже майже мирне життя. Театри працюють, музеї. Одна дуже важлива комісія вирішила відкрити музей українського декоративного мистецтва. І першими в цей музей візьмуть роботи вашої дочки. Дива твої, Господи. Дива та й голови.
Сідайте. Ну, як вам дати моя картина, а? Чи схожа вона на цар Колос, а? Дрібненький дуже, наче слабує. Слабує. Як добре ви, тату, сказали, слабує. Дійсно слабує. Сумно йому, бо не може усіх людей нагодувати. Доню, а чого він сам? Ти б їх багато намалювала. Він же цар. Найголовніший. Тату, я хотіла порадитись з вами. Я тут листа отримала. Написали мені Катерину Васильівну родичі, що ви сама. У війну пропали десь моя дружина і дочка. Я демобілізувався і оселився тепер у Криму. Маю будиночок коло моря, і виноград, і персики. Пишу вам, Катерина Васильівна, щоб ви подумали гарненько. Покинули усе і переїхали до мене. Я ж вас любив і пам'ятаю до сих часів. Ну що, тату? Хіба ж ти слухала кого? Якщо надумала, їдь. У нас син є, онуки. Їдь. Картина, яку ти під час війни почала малювати. Буйна. Ой, я ж її не домалювала, тату. Фарб не вистачає. Тату, якби мені хто-небудь поміг хоч трошечки. Я б такі гарні картини малювала. Господи, життя прожив, хвилини не згаю, а помираю в злиднях. Тату, ну що ви кажете? Помираю, помираю. Ну що ви кажете, тату? Ну перестаньте. Ну що? Тату. Тату. Ну що ви таке?
Зробили свіжий заповідня худоби. Піть. А це вже я не знаю. Племінники і племінниці, і сестри двоюрідні. А щоб оце за місяць ніхто людину не провідав, ніхто не спитав, може, чого їй треба. У багатьох колгоспах Черкащини застосовують... Як ви, батько, були живі, вони б... щодня до мене приходили. Або сіли під лікарнею і цілий тиждень сиділи б. Вони такі скупі були на добрі слова. А проте мене дуже жаліли. Я в них невдахою була. Видужаєте. Все обійдеться. Все буде гаразд. Все нормально. Чи я тепер у Києві, чи в Москві? Оріхова алія. Розбавитель масляного живопису. От би де й дістати. Мені здається, що Гріхова алія – це свого роду справжній бальзам. Ні, це ви трохи не втівзулися. Для живописців справжній бальзам – це ляна алія. Ну, звичайно, якщо вона очищена і отбілена. А де ж її дістану? Дістати важко, але якщо я надибаю, я, ну, Катерину Васильівну, обов'язково зійшлю вам. Ой, та загружай. Буду вам щиро вдячна. О, а як там ваше серце? Серце? Та нічого, тривожить трохи. Тривожить. Я вам пораджу, чим лікувати хворе серце. Чим? На стакан води повну столову ложку солі. Так. Із цієї солоної води робите компрес на груди, на серце. І ви знаєте, так добре помагає. Помагає? Так. Я вам не говорила, у мене теж було дуже хворе серце. Так спасибі, люди добре допомогли. Так ви знаєте, я ці компреси прикладаю не тільки на ніч, а й вдень. Добре обгорнуся і так працюю. І ви знаєте, я вже і нагнутися можу, і розігнутися. І дихати стало легше. Набагато легше. Серйозно вам кажу. І це не пуста бабська балачка. Катерина Васильівна, скажіть, а чи не продали ви мені оту останню свою роботу? Я вас дуже прошу. Ой, та що ви таке кажете? Я ще зроду своїх картин не продавала ні малому, ні старому, тільки в музеї. Там усе це само собою. Я хотів би особисто для себе. Я вам і добрі гроші заплачу.
А про ту картину я вже повідомила про неї в спілку. Не можу, не по совісті буде. Я вам краще намалюю. Добре. Добре, дякую. А ви почекайте. Нічого. Бо я не швидко малюю. Ну, я готовий хоч 100 років чекати, якщо ви для мене намалюєте квіти. А ви не чули про макову олію? Кажуть, вона дуже велику силу має. А ви від художників чули? Художників у мене немає знайомих нікого. А потім кажуть, вони не люблять. Не люблять. Не люблять своїми секретами ділитися. Ну, добре, Катерина Васильівна, дай вам Боже здоров'я, всього самого найкращого, щасливенько, до побачення. До побачення. До побачення. Дякую вам. Щасливенько. Ага. Житимуть, діточки мої. Та нічого. Ви не заперечуєте, що у Білокур є елементи декоративності? У деяких роботах. Однак ця декоративність не стилізована, розумієте? Вона не схожа на тих художників, які підроблюються під народне мистецтво. У них бракує смаку. Але тут... Декоративне і народне. Мені здається, що в оцінці творчої діяльності Білокур ці поняття антагоністичні. Її роботи схожі на мистецтво голландських майстрів. Можливо. Саме так. Насвідчена селянка і реалістичні шедеври. На порівняння це надто сміливо. Навіть для вас. А що я? Авторитет. Ну, якщо я авторитет, то повірте мені, що голландські майстри теж були мало освічені. Де вони вчились? Може так. Ця жінка філософ. Вона не земна. Це космічна людина. Подивіться на її царя Колоса. Хіба він земний? Ще всюди лебедів і русалок у тумані. Але жодної русалки, а квіти в тумані. Угу. Зараз вийде з них мавка. Боже, ну я сиві воли відкруті гори, розчешу я русі кудрі, та й на чорні брови, розчешу я русі кудрі, та й на чорні брови. Пасіться воли, не бійтеся вовка, а я піду до дівчини, поволить вовка, а я піду до дівчини, поволить вовка. Е, Катю, не подиви, подиви, кого я тобі привів, а? Ти кот знайшов. Кот, сідай. Ану, чарку, чоловікові, чарку давайте. Ану, кумир, пересядь трохи в бік. Так, а ти сідай. Сідай. Зараз вип'ємо по чарці. Ти в нас дорогий гість. А ось це Катря, народна художниця, і ми вип'ємо за її здоров'я. Бери. Сідай. Катю! А що це ви не наче поніміли всі? Алло, бідні, не на чарку за нашого гостя!
проти мене висіла моя картина. А там різні картини інших художників були. Так мені здавалося, що моя картина найгірша. А, не вірю, не може бути. Ні. Та твої картини, як писали в газетах, це шедевра. Вип'їм за нашу Катеринку, за нашу гордість. Хай вона краще розкаже, чим її там пригощали. Ага, що ти їла там, скажи? Розказуй, Катю. То давай ж розказуй. А чим пригощали там? Ти послухай, послухай. Пригощали? То він уже. Ну, їли ми пісний борщ зварений з щуки. От вощення так вощення. У нас от дід Савка кожного дня бабі милості щуку тягне. Ще ж бочки з карасиками. Ніяк не втопив. Воно ж не пісна. Та ні, була і гаряча. Варене м'ясо. Але вони не можуть їсти так, як ми з вами їмо. Чого? Їм не можна. Вони на дієті. Отож мені лікар казав, що і мені дієта потрібна. О-о-о! На кого ти рівняєшся? Вип'ємо за нашу гордість, за нашу Катеринку. О, за мою сестру. За мою Катериночку, дай тобі Боже. І наша радість. А за що ми п'ємо? За мене? Куди ти схопився? Ну, поспаси, чисте звання має. Грамоту Верховної Ради. Народна художниця Радянського Союзу. А ми що? Не народ. Та ні, це почесне звання. Народний артист, народний художник. Правда, дітям пальточка купила. Мені мати програму. А ще є дві сорочки. Не дивіться. Я на них працюю день і ніч, а вона у нас, ух, вона, бач, ти народна. Її не чіпати, бачиш, як сидить? Давай, Гриша, давай! Дай сила котрі. Посилку вислала. Вислала. А тобі? Листи. Ха, велика дяка. Братько, хіба тільки за гроші люди один одному допомагають. Ну тоді допоможи мені хату перебудувати, якщо ти вже така багачка. Де ж я стільки грошей дістану? А то в тебе їх немає. Помреш, собою забереш.
Мені ж треба на полотно, на фарби. Ти так і знай. Допоможеш нам перебудуватися? Доглядатиму на старість. І дітям своїм накажу. А ні? Пропадіть, пропадіть. Малювала картину, а там усе синє, і світ синій, і дитина синя. Чого воно таке синє? Я її питаю, де ж ти у житті таке бачила? Вона відповідає, це не життя, мамо, це сон. Чого стоїш? Накривай на стіл! Та не кричіть, мамо, тихо, тихо. Що таке? Тихо, кажу, дитина спить. Яка дитина? Катрі нашої, хлопчик маленький. Ой, та не знущайся ти з неї. Вона ж гроші на ремонт дала, копійку до копійки збирала. Якби не вона, жили б ви з Гришею у своїй халупі. А ну тихо, баби! Катерино, іди сюди! Та не кричи, дитина спить. Мамо, знову ви тітку ображаєте. Та в печінках у мене те малювання! Зачинилося зночі, не виходить! А скільки роботи? Та робітників у нас повна хата. А народний талант один на всю республіку. Я тобі читав в газеті чи ні? Та повісти свою газету на кілок, що ми маємо з того малювання. Та що ви, мамо? Тітка така добра, нікому не заважає. Черевики мені купила. О, вже й ти проти матері. Краще вона тебе вишивати навчила. Або машинкою заробляти. То у батька стоїть машинка. Ти вмієш на ній? Ей, народний талант! Іди сюди, хоч неділю з нами посиди. Іди, Катря, то закусуйте. О, це ти вже точно збудив талант, чи ні-ні, дитя. Вона сама прокинулась. Іди, іди, подивіться. Іди.
Що ж вони тобі там пишуть? Та пишуть, мамо, пишуть. Чого їм від тебе треба? Краще оті, що пишуть, яку посилочку тобі прислали. Кіло масла чи ковбаси. І чого вони, мамо, мають присилати? Я сама. І Різдва чую. Ой, охляла ти зовсім від того малювання. І я коло тебе гибну. Мамо, мене в Київ кличуть. У будинок творчості. Донцов пише, що треба негайно їхати. І там тепло, тепло, добре годують. І малювати можна скільки завгодно. Ну, мама. Ой, на кошти мене покидаєш. Чи батько бачить, чи знає, як мені на світі жити? Ну чого ви, мамо? Ой, Боже, мій Боже! Я ж не назавжди. Побуду до весни і повернусь. А ви у Грицька поживіть, там же хата нова, тепла. Не пустіть мене, мамо. Може, і я трішечки ноги свої підлікую. Ой, дожила, дожила. Рідна донька з дому виганяє. Іди. Іди піч розтопи, а то позамерзаємо.
Послухай, Катр, я візьму матір до себе, до весни, а ти їдь. Трохи оклигаєш. Не піде вона до тебе. Та хто там питатиме? Перенесемо та й все. Не можу я, Гришу. Вона ж на все село кричатиме. А що люди скажуть? Стару матір на вулиці виганяє. От життя. Ніби радості ніколи не було. Послухай, Катю, а ти б написала отому знаменитому, що ти в нього пісний борщ їла. Та де що, писатиму я йому про своє горе лихо, наче в нього свого мало. Та яке в них горе? Ось у тебе горе. Хата холодна, палива не дають, здоров'я немає, а я вже на дві сім'ї не маю сили. Дітям треба допомагати. Напиши. Каті, вони ж тебе знають. Ти ж у них гостювала, обідала. Я у попа обідала, Савітка сказала. Не можу я. Таку людину, як Павло Григорович, турбувати. Не можу я, Гриш. Таких людей у нас нерясно. Такі люди нам дуже потрібні. Треба ж комусь ріжні делегації приймати. Культурно їх вітати. Таких людей треба підтримувати, щоб вони довше жили. Нехай живуть. А в тебе ноги до чобіт примерзають. Нікому ти не потрібна, Катю. Я писала Гришу. Що? І про валянки писала дружині його. І що? Поспівчували. Нагадали, що скоро мій ювілей. Може, ордена дадуть? Ордена. У воїнів сім'ї радянських народів квітне і могутніша радянська Україна. У травні в Черкасах було відкрито другу обласну виставку кролеводів області. Кролівництву у Черкаській області приділяється велика увага. Виставку відвідали кролеводи інших республік, які були на Всесоюзній нараді з кролівництва в Черкасах. З виставкою ознайомився міністр сільського господарства України товариш Співак. Сім'я найстарішого кролевода товариша Навточі із Золотоноші двічі брала участь у Всесоюзній сільськогосподарській виставці. В цьому році вона втретє брати участь у цій виставці. Пейзажі самі просяться на полотно Великої народної творчої республіки Катерини Васильівни Білокур.
Там яка. Свою любовь до красоти рідного краю, свій художній смак, вона вміло прищеплює дітям. Чудові люди на Черкащині. Радянський уряд високо оцінив їх успіхи, нагородивши Черкаську область орденом Леніна. Заходь. Сідай. Погано ти, господині Катра. Скоро сніг на землю ляже, а ти ще город не обробила. Осінь. Дивись, як я став. Давно тебе так близько не бачила. Люди кажуть, ти вже піч не топиш. Людей в хату не пускаєш. Все за тим малюванням. Наче хтось в спину штовхає швидше, швидше. Чисто обікрала тебе. Те малювання. Отакої. Що ж воно в мене вкрало? Все, що люди мають. А пам'ятаєш, якою ти була колись? Все йде, все минає. Не жалій мене, мій несуджений. Не жалій. Бо ти не знаєш, що таке щастя. Ти знаєш. Знаєш? Моє щастя малювання. Нічого не хочу, нічого не прошу. Аби тільки трішечки здоров'я і сил. Давно я не був в твоїй хаті. Не забагатіла ти за ці роки. А ти? А міг жити зовсім по-іншому. Такий талант мав. Ти причина. Який талант? Голос. Ти пам'ятаєш, як ти? У моєму березі, як соловейка. А чи співаєш коли? Тепер? Співаю.
Як добре вип'ю. Заспівай. Що я півень, щоб так співати? Та не півень, не півень. Просто хочеться почути. Ну так, тихо-тихо. Ж треба було тоді слухати. Коли я для тебе одної співав. Thank you.
задоволені моєю працею, що я малювала лише квіти. А як же їх було не малювати, як вони ж такі красиві. Я й сама, як почну малювати яку картину квітів, то й думаю, оце як цю закінчу, тоді вже буду малювати щонебудь із життя людського. Але ж поки закінчу, то в голові заснується цілий ряд картин. Та одна від другої чудовіші, та одна від другої красивіші. Та все ж квіти. Оце вам таке. А як прийде весна, та зазеленіють трави, а потім і квіти зацвітуть. Ой, Боже ж мій, як глянеш кругом, то та гарна, а та ще краща, а та ще чудовіша. Та начебто аж схиляються до мене, та як не промовляють. Хто ж нас тоді буде малювати, як ти покинеш? То я все на світі забуду, та й знов малюю квіти. Ой, не гнівайтесь на мене, мої близькі і далекі друзі, що я малювала квіти. Бо із квітів картини красиві.